У мене питання до першого віце-прем'єра і, відповідно, до всіх урядовців. Хто вам, паразити, дав право в таємному режимі підписувати меморандуми з МВФ? Ви забули, в якій країні ми живемо? Парламентсько-президентська республіка. Чому ви від депутатів, від лідерів фракцій, від громадськості ховаєте кабальні угоди? Міністр фінансів в інтерв'ю «Дзеркало тижня» цієї суботи хвалиться. Парламент повністю усунутий від переговорів з Міжнародним валютним фондом. На якій підставі ці хваляться? Хто позбавив парламентського контролю? Депутати – це обрані представники народу. Я офіційно звертаюся до вас, Степан Іванович Кубів, як до першого віце-прем'єра. Ми вимагаємо оприлюднити умови, які досягнуті з Міжнародним валютним фондом.